У Луцьку водійка на смерть збила 19-річного хлопця. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася на проспекті Перемоги біля історичного факультету Волинського національного університету 26 березня близько 12 години ночі. Відомо, що від отриманих травм хлопець загинув на місці автопригоди. Водійка автомобіля Renault скоїла наїзд на 19-річного хлопця. Попередньо сталося це на нерегульованому пішохідному переході. Пішохід загинув на місці події, водій за кермом був тверезий. Відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил дорожнього руху.